завдяки історичній пам'яті людина стає особистістю, народ – нацією, а країна – державою, казав Михайло Грушевський. Як, на вашу думку, зв'язок з міфологією, історичною пам'яттю та культурним кодом впливає на формування національної свідомості? Якщо ми не знаємо, хто ми такі, то як ми можемо себе вести? От представте собі, що я буду знати, а я це знаю, що мої пращури були львами, та я себе буду вести як лев. Мене ж не можуть тепер заставити ходити і блеяти, ходити там з вуалю невдахи, ходити із клеймом таким, що другорядності. Мене ніхто не заставив, бо в мене не було таких пращурів, в мене не було таких, вже, як сказати, прикладів і від моїх пращурів, від моїх батьків. Тому це є перше. Розумієте, в історії нашої нації вже є дуже багато прикладів, як себе треба вести порядно, толерантно, як перемагати. І якщо в школі, коли я вчився, то у нас про Україну було мало інформації, а саме більше інформації вже при незалежності було негативно. Все, де ми плачемо, де всі і жаліємося, і пісень у нас більше таких, що ми плачемо, чим де ми, ну, будемо казати так, пишаємося. Тому ми маємо мати історію і акцентувати виховання на позитивні історії, на переможні історії нашої нації, а їх дуже багато. І, наприклад, зараз ми знаходимося в музеї становлення української нації. Так от у нас якраз оце, що ви сказали, проходить через всі експозиції. У нас є філософія, або можемо назвемо його стратегією. Перше, це є ознайомити всіх українців зі своєю історією, з потужною, переможною, позитивною. Друге, це об'єднати всіх українців навколо своєї історії. Для декого, може, там Петлюра не є герой позитивний, для когось Бандера, для когось радянські воїни. Але це наша історія, і ми маємо її знати. Як хто до неї відноситься, це вже інше. Але ми маємо признавати, що це наша історія. Третє – це допомогти зняти ото клеймо другорядності, клеймо, ну, якої вуаль невдахи, тому що деякі наші співвітчизники, українці наділи на себе таке клеймо і носять його. Але щоб це зробити, то у нас є 4 тактичних питання, які проходять через всі експозиції. Перше – це ідентифікація нації. Звідки ми взялись, хто ми такі, як ми розвивалися на всіх етапах розвитку нації. Друге – це є свобода і боротьба за незалежність на всіх етапах розвитку нашої нації. Третє – це українці та наші пращури, розбудовники європейської та світової цивілізації. Наша нація дуже багато вклала в розвиток цивілізації. Якщо ми пройдемо по цих експозиціях, то в кожній експозиції це показано. І четверте – це толерантність, шляхетність, це талановитість нашої нації. Скільки в наших різних країнах піднімали економіку, культуру інших країн. І це знають вони, а ми не знаємо, тому ми не маємо чим гордитися. Якщо тільки наші люди будуть знати свою історію, це вже є зброя проти фейків, проти таких наклепів нашу націю, на ту неправдивість. Це є зброя. А якщо ми будемо свої традиції всі підтримувати, то там закодована наша історія. І культура – це не тільки що театр, кіно, це і борщ. Це теж культура, наша кухня, це одежа, це наші свята, чи це писанки, оце все. Тому без цього не може бути. Фундамент нації якраз є на історії, традиціях, культурі і мові. Без цього не може бути нації. Погоджуюсь з вами абсолютно. А от дивіться, от дійсно, наразі Україна в такій ситуації, що її історія сприймається трішки так заскорузло, формально і не викликає такого жвавого інтересу у школярів, наприклад, або у їхніх батьків. І наразі ми маємо низку приватних ініціатив, от, зокрема, ваш музей становлення української нації, що виглядає дуже сучасно, дуже круто і вражає якістю своїх експозицій. Як ви вважаєте, чи ми маємо шанс вплинути якимось чином на шкільну освіту і зацікавити молодь у вивченні власної історії? Ну, давайте так, вернемося трошки в історію. Більше, ніж 500 років нам оділи окуляри Москви і Варшави, і ми дивилися на все тільки через ці окуляри. В таких пропорціях, в таких кольорах. А навіщо це робили? Нам, щоб ми не знали своїх корінь.
А якщо ми не знаємо, ми не можемо брати ті позитиви, не можемо ми ті помилки, які вже були, щоб ми їх вже не брали. Ми маємо їх що, знову повторювати. І так це робили, щоб цікавість до історії падала. І її так подавали дуже, так, знаєте, в такому вигляді, що воно не цікаво. І там не було не тільки технології, а самого змісту не було цікаво. І це тільки заодно, щоб у нас забрати нашу історію. Коли ми забираємо історію, ми забираємо стовп, на чому стоїть. Другий заберемо нашу культуру, третій заберемо мову, і ми падаємо. Ми не можемо на одній нозі ходити. Тому оце було перше, що нам нав'язували. І тому наші діди, наші батьки і навіть моє покоління не могло пропагандувати історію, тому що, перше, ми її не знали, друге, нам її показували негативно, що стидно було. І третє, що вона була нецікаво висвітлена. І тому зараз ми маємо музеї в Україні, наприклад, і беремо Україну, які побудовані 50-70 років назад. Будували ці музеї люди, які мали досвід на той час, інтелект на той час і технології тогочасні. І зараз, якщо людина, навіть вашого віку, яка працює вже з технологіями такими цифровими, що ви через гаджет бачите все, що ви в комп'ютері, попробуйте вас зараз заставити дивитися, де пахне нафталіном, і там, ну, будемо казати так, все треба читати маленьким таким шрифтом і на одній мові. І жодної картинки. Так, жодної картинки немає. Тому туди не ходять. Тому наша задача зараз, оту філософію і стратегію, яку я вам розказав, донести до людей. А як це можна зробити? Ми зробили 4 музеї в одному. Перший музей – це музей фігур. Якщо ви бачите наші фігури, наші фігури зроблені максимально правдиво і по зросту, і по вигляду, і по одежі, і по зброї, тому що працювали у нас 40 вчених, 51 наукова організація і 68 музеїв 7 країн світу, 6 років. І тому це максимально правдиво. Історики за останні 30 років працювали в архівах в багатьох країнах, в інститутах, там, університетах, і вони набрали цієї інформації. І зараз цю інформацію ми хочемо викласти, тому, щоб її знав соціум. І оці фігури стоять, вони не просто стоять, як мадам Тюсо, що вони окремо один від одного, вони не пов'язані. У нас або є історичний контент, або є ідеологічний контент, який їх об'єднує. Ці фігури іще можуть розмовляти. Коли ви підходите, вони вам питання можуть задавати там, або здороватися. А через аудіогід майже всі, ну 60 із 110 фігур, які тут є, вони з вами спілкуються на 9 мовах, на кожній мові, які ти хочеш. Другий музей – це, якщо ви бачите, тут є діарами. Діарами і в 3D вони намальовані. На них ще йде проекція, ви можете чути звуки, зараз ми тут чуємо звуки. І ще є запахи, що нас повністю переносить емоційно в ту епоху, в той час. Це і другий музей. Третій музей – це інформаційний. Це дуже багато картин, мап, діарам, панорам, надписів, тачскрінів, моніторів, аудіогіди. Це і інформаційний музей. І четвертий – це музей артефактів. У нас багато є артефактів, яким є 5 тисяч років, 3 тисячі років. Це нам надали і приватні колекціонери, і музеї, які ми тут виставили. Тому це 4 музеї. І людина, коли до нас попадає, вона попадає в таку, знаєте, сучасну атмосферу, де і вона звикла, так як вона бачить через гаджет, так як вона бачить по телебаченню, і це зовсім інше. І тому воно стає цікаве. А ще наша дуже велика заслуга, що у нас все йде від початку і трипілля, і до сучасності воно пов'язано один з одному в хронології. І людина, коли знайде початок і вона йде, то вона може орієнтуватися. Якщо ви заходите в кімнату, якщо ви не будете відчувати стін, ви впадете, тому що немає координатів. Так от у нас ці координати є. А ще наші тексти, ну, на 2 мовах, але для дітей, якщо бачите, от є таблички, і там дитина така, школяр з книжкою, там написано психологами нашими і педагогами на такому рівні, щоб дитина могла розуміти ті тексти. Це теж додавано. У нас ще є курсоводи, які підказують, щоб, як тут можна дивитися. Коли ви приходите до паспорта, там є фотографії цих фігур, написано про них і короткий сюжет. Людина, коли підходить, вона прочитала, зразу вона може вже орієнтуватися, що тут є. І якщо будуть такі музеї у нас більше,
то ми будемо знати історію краще, і наші люди будуть ходити. І саме головне, ми виконуємо то завдання, що ми усилимо той стовп, на чому стоїть наша нація, це наша історія і культура. Тому що це історія, культура у нас тут є. І тут видно ще й традиції. Оце, я думаю, що є правильний підхід на даний момент, як можна представляти історію. І до нас багато ходять дітей, школи, групами. І якщо так проаналізувати, то 80% дітей в захваті. От вони пишуть там і в книгах, ви можете прочитати. Я там читаю 8 років хлопчику, він пише: «Я закохався в Україну». Ви прям випередили моє наступне питання про формат, власне, донесення інформації до сучасного покоління молоді, або ми пішли шляхом формату edutainment, тобто це освітньо-ігровий додаток. І діти будуть оживляти, рятувати міфічних персонажів, архетипів завдяки тому, що будуть проходити квест, а потім ці врятовані персонажі будуть оживати прямо безпосередньо в їхній кімнаті. Тобто, насправді, ми рухаємося з вами схожим шляхом. Ви їх оживляєте таким чином, 3D-реальним, а ми віртуальним. Але втім, необхідно показати щось більш реальне, зацікавити. І вже потім в людини прокидається жага до того, щоб дізнатися більше про цю епоху. Бачите, питання вам задають, треба відповідати. Так. От, скажу те, що ви мені сказали. Бачите, ось є сцена. Зараз ми працюємо над таким додатком, що коли людина буде наставляти свій телефон, вони будуть оживати. І вони будуть розмовляти. Ми хочемо зробити зараз інтерактивну книжку. Ми відкриваємо так книгу, тут буде оцей сюжет, буде QR-код, де ви можете читати, а другий QR-код – це буде фільм, і буде Котик Горошок, який приходить, і буде водити тут по цих сценах і розказувати, ну, наприклад, приходить до княгині Ольги, каже, як там, каже, от розвивалося? Він каже, так-то, так-то. А це питання, як ви воювали? Ні-ні, ти запитай мого сина, Святослава, зайди до нього, спитай. Він туди веде до Святослава. Цікаво. Зараз над цим працюємо. Дуже цікава ідея. Ви наголошували на тому, що сучасна молодь та діти споживають або дуже толерантно ставляться до іноземного контенту, або, будемо відверті, споживають іноземний. І це або американські якісь мультики, або герої, або навіть російські. І проблема наразі полягає в тому, щоб зацікавити у власній історії та власних автентичних сенсах, героях та сценаріях. Як, на вашу думку, можна ще сприяти цьому? Ну, дивіться, от виходити із сумочкою. У вас ще сумочки є і кошти, і кредитна карточка, так? Там телефон може бути. І якщо ви її десь можете залишити там, потім заберете. Тому що там немає великих коштів. А якщо там буде лежати 100 тисяч євро, ви її не випустите з плеча. Так от нам потрібно нашу історію зробити такою ціною, що вона буде мати ціну більше мільйона. Для наших дітей, для мене, для вас. І тоді ми будемо її отут тримати. Так от нам потрібно показати цікаву історію, потужну, щоб вона була не гірша, ніж закордонна. І подавалося так, тоді ми можемо виграти це. От дивіться, я керував Федерацією карате в Україні, зараз мої учні керують. І коли ми виїжджали за кордон на змагання, то Україна десь була, пасла там задніх, і до неї не дуже там відносилися. Коли ми почали вигравати, зараз підходять і знімають свої футболки, хочуть помінятися з українською футболкою. Приємно. Вони міняються значками, приходять із нашими спортсменами, фотографуються, тому що наші спортсмени входять в топ світових каратистів. Так от, якщо тільки ми будемо показувати всьому світі, що Володимир Великий, наприклад, що ми тут прийшли, це то саме, що Мойсей для євреїв, це для славян. Що він саму потужну державу зробив, ну так далі, ну багато чого. Коли ми будемо показати, що Сікорський, який в Америці, це київлянин, який 80% всіх цих гелікоптерів він спланував, що Королів, це не Корольов, а Королів, який із Житомира першу ракету запустив, а Кондратюк розрахував першу космічну цю траєкторію на місяць. І це ми будемо казати. Коли ми будемо казати, що П'єр Берегуа, прем'єр-міністр Франції, який вивів із колапсу економічну Францію, а це Петро Береговий із Харкова, коли ми будемо казати, що адмірал Нахімов,
Це Нахименко з Херсона, адмірал Макаров, це Макаренко із Миколаїв, Чайковський. Він родився під Черкасами. І коли це будуть знати, а коли от ми проходили там дочки Ярослава Мудрого, породили 60% королівських родин всієї Європи. І у нас ці генеалогічні древа є. І тоді люди починають хвастатися. Так, абсолютно так. А от виходячи з того, що, як на вашу думку, українське суспільство занадто толерантне, гнучке таке, може пристосуватись до різних умов і обставин, може це і добре, але не завжди. Які би ви порадили оживити чи підсилити архетипи, або, можливо, сценарій, або, можливо, героїв історичних, заради того, щоб сприяти більш такій, я б сказала, стійкості та впертості та наполегливості української свідомості? Ну, дивіться, багато є в нашій історії таких героїв. Якщо ви підійдете до Петлюри, наприклад, в аудіогід нажмете, то знаєте, що він каже? Він каже, нам не страшні заморські воші, нас достають свої гниди. От що він це казав? Що треба було відстоювати своє. Ну, там, коли ми підійдемо, то ми об'ясню, то що в нас було з 19-го року по 22-й, там, 23-й, у нас створювалося 4 різних держави, бо кожен хотів щось своє. Але ніхто не брав на себе, що українське. Хтось казав, давайте ми з Росією, так як зараз, давайте ми з Америкою, давайте ми з Європою. Але якщо тільки ми точно будемо знати, ті 4 стовба, що ми з вами говорили, і ми будемо їх відстоювати, тоді тільки ми можемо стати нацією. Спільна історія дає спільне майбутнє. Без спільної історії, культури, мови не буває нації, це населення. Але ясно, що патріотично таких настроєних людей в нації не може бути багато. Якщо буде 15-20%, то, що є в багатьох таких країнах, це вже дає то, щоб держава і та нація була сильна. Значить, мало зараз, якщо в нас немає навіть 15%, тому чому немає? Ми не знаємо, хто ми такі. Оце перше. Ми не об'єднані навколо своєї історії. Ми не піднімаємо імідж історії. Ми маємо зрозуміти, якщо ми піднімаємо імідж своєї нації, ми піднімаємо себе. Оце є основа оцього. В нашому музеї, от, наприклад, от стоїть Виговський. Це та людина, яка перша мала створити, ну, один з учасників створення першого Євросоюзу. Вони заключили угоду із Речю Посполитою, із Великим князівством Литовським і Україна. Вони мали створити державу. І це теж показує, чому він. Він казав, що ми не будемо. Він відмінив ті домовленості, які Богдан Хмельницький з росіянами теж підписав. Тому теж можна знати приклад. Але саме головне, це нам треба брати приклади із держав, які є в Європі. Заїжджаєте ви на територію Польщі. Всі надписи на польській, всі меню на польській, з тобою всі поліцейські, всі в громадських місцях, там продавці, офіціанти розмовляють польською. Якщо ти не знаєш, вони можуть перейти на деяку мову. Заїжджаєш в Чехію, то саме, в Австрії, то саме. У нас заїжджаєш, заходиш в меню, дивишся російська мова, з тобою офіціант розмовляє російською мовою. І поки він каже, а мені все, я можу на любой. Я кажу, якщо ти можеш, так давай на українську розмовляємо. Я тоді чайові йому даю, а так не даю. Тому що кажу, мені дуже складно перекладати із російської на українську. І, розумієте, я навіть, ну це така, будемо казати, трошки смішно, але мене це порадувало. Я їхав в Кіровоградській області, кавуни продаю. Написано кавун 5 гривень, арбуз 10. Розумієте, це підкреслює якраз те, що як вони відносяться. Хоча це, я не кажу, що це правильно. Але ми маємо відстояти своє. От то, що я казав спочатку, що якщо зі мною розмовляють, наприклад, російською мовою, я можу запитати, а ви українською можете? Розуміють. Я тоді буду українською розмовляти. Тому що моя українська мова. Я не розмовляю чисто українською, тому що я жив дуже довго в інших країнах і в Росії, але я намагаюся розмовляти. Це є боротьба проти руського міру. Для мене руський мір – це те, що псує мою націю. Не росіяни,
Це руський мір, це зовсім інше. Це ота політика, яка має менші вартості. Оце політика молодшого брата. Це політика, яка різниця, яка вулиця, яка різниця, який пам'ятник. Оце проти оцього. Це, розумієте, ми маємо відстоювати своє. Якщо людина, нація не може відстоювати своє, то вона буде працювати на інших. На іншу символіку, на іншу державу, на іншу філософію. Тому що, навіть кажуть, якщо не хочеш кормити свою армію, будеш кормити іншу. Якщо ти не маєш своїх програм, своїх проєктів, то ти будеш працювати на інші проєкти. Тому треба свою мати. От наш проєкт, з цим проєктом, ми зараз в Львові ще відкрили один музей. Ми плануємо ще 6 музеїв відкривати, якщо тих вийде. Щоб ми могли, перше, соціально виховувати свою націю. Друге, застовбити свою історію на своїй території. Це політичний аспект. І третє, ясно, що хотілося б економічно, щоб він був рентабельний, щоб ми могли оплачувати податки, оплачувати зарплату, комунальні, і може верталися інвестиції. Тому що краще вкладати таке, чим будувати новий ресторан, новий готель, тому що там є багато таких, а от таких музеїв мало. Тому що, по-перше, немає людей, які вміють це робити. У нас вже є команда дуже величезна. Немає таких зараз, ну, я буду казати, повернутих, може, на патріотизмі, на цьому людей. Ми їх збираємо. От. І нема таких, що можуть можливості, треба в кошти вкладати. Тому ми збираємо таких людей і стараємося такі проекти робити. Хоча цей проект не єдиний. Дуже багато у нас проєктів є гарних. Просто треба їх показувати, на них виховувати, водити людей. Чим більше людей сюди прийде, тим більше у нас буде людей, які будуть пишатися своєю нацією. Це я впевнений. Знаєте, ми так шуткуємо, кажемо, що якщо до нас зайде сюди українець, він вийде свідомим українцем. Якщо зайде свідомий українець, вийде патріотом. А якщо зайде якийсь яничар, ворог, то він теж вийде хворим. То у нього виділятися буде жовч і буде роз'їдати йому печінку. Оце це теж вигідно для нас. На цій ноті я би хотіла вам подякувати за ваші слова та за те, що ви робите. Насправді дуже є важливо. І ми відчуваємо певну синхронність у тому проєкті, з яким ми зараз працюємо, з розвитком Чарівний світ UA та з тим, що робите ви. Сподіваємось на колаборації та на те, що ми будемо сприяти розвитку іміджу нашої країни. Бо хто, якщо не ми? І я думаю, що з такими ініціативами треба об'єднуватись, аби вони були сильніші. І щиро вам дякую. Дякую вам. А я хочу зачитати тільки одні слова. Якраз так склалося, що ми до нього підійшли. Так. Бачите, Мазепа що сказав? Усе там гине, де володар не готовий кожної хвилини захищати свою країну, як лев, як вовк, як собака. От якщо наші керманичі будуть себе так вести, то ми будемо мати країну. Багато мені задають питання. Чому влада не допомагає таким проектам, не допомагає там розвитку української культури? Я кажу, дивіться, українській нації, українському народу може допомагати і працювати не українська влада. А українську владу можуть виховати тільки українські патріоти. Так от ми маємо виховати українських патріотів, які виберуть українську владу, а українська влада буде працювати на український народ. Да, все це циклічно. Дякую дуже. Дякую вам. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш YouTube канал та стежте за оновленнями в Фейсбуці, бо надалі буде багато цікавого.